тістечка, мафіни, тортики, цукерки, шоколадки. Сьогодні чи не найсолодший день у році? 1 лютого ласуни з усього світу відзначають Міжнародний день десерту. Свято неофіційне, та з кожним роком усе більш популярне. Вважається, що святкування Дня десерту почалося з появи нового виду ласощів – кейк-попу. Цукерки на палиці – відомого аналогу чупа-чупсу. Його у 2008 році створила американська кондитерка і блогерка Енджі Дадлі. Відтоді солодке свято почали відзначати і в інших країнах світу. А чи є справжні ласуни серед дніпрян, дізнаємося у наших народних експертів. Те, що простіше, те, що зараз можна собі дозволити, це якесь домашнє печиво. Просто з чайком і буде супер. Пражський торт. Чому? Тому що весь у шоколаді і дуже добрий. У мене зять дуже полюбляє всі смаколики. Тому приходиться кожного дня щось придумувати. Панакота. Чому? Легке, вкусне. Морожене. Чому? Солодке, холодне. Літом дуже добре. І взимку теж. Десерт? У мене діабет, я не їм. Так що звиняйте. Чизкейк. Чому? Ну, тому що він дуже такий, ну, я люблю смак творога, молочних продуктів, ще й желі, якщо зверху, то дуже вкусно виходить. Тортик. Який? Тірамісу. Чизкейк. Чому? Ну, мені подобається ця крем-чизова така текстура, він дуже ніжний. А можливо, ви самі пробували готувати? Так, готувала, але без міксеру, це вийшла звичайна запіканка. Я сладка взагалі не їм. А чому? А чому? Зуби берегу. Морозиво. А чому? Не знаю. А з якими смаками найбільше полюбляєте? Смаками, ну, ваніль. Тірамісу. Чому? Вкусно. Торт Наполеон. Чому? Не знаю, домашній, тому що бабушка готують. Бабуся готує, так? Так. А у вас вся родина ласунів? Да. Ой, а що ще хто полюбляє? Я полюбляю пінчик кучерявий. А на що-то їсть усе солодке. Йому впасть дуже, щоб було солоденьке. Кроме шоколада нічого не. Наполеон. Чому? Бабуся такий смачний готувала. Люблю, наприклад, конфети. Які? Ну як, ну, пташине молоко. Я десерти в последнее время вообще не люблю. Ну, желе яблочно, где-то так, возможно. Тому що не дуже солодке. Да. Наполеон. Чому? Не знаю, мені дуже подобається слоєне тесто і крем. А ти самі, можливо, готуєте чи лише купуєте? Так, да, я сама готовлю, я кондитер по образованию. Шоколадна ковбаска. З дитинства. Там є какао, там є масло, там є горішки і печиво. Це улюблений десерт з дитинства.